Леся – українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч все це біль доходить, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була мамою горда, щоб не плакати, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має остра зломна епіграма. Безпощадні зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.